У столиці Шулявський шляхопровід, від якого минулого тижня відкололося шмат бетону, підремонтували і зміцнили. Легковим машинам рух дозволили, але вантажівки досі не пускають. Хоча експерти і запевнили, центральні конструкції цілі і навантаження витримують. То наскільки довго вони протримуються і скільки ще таких утомлених мостів по Україні, розкажуть наші кореспонденти. Це багатостраждальний Шулявський шляхопровід. 10 років тому він горів. Про те, що міст потрібно або реконструювати, або взагалі будувати новий, говорили одразу. Та до цього справа так і не дійшла. Серйозно взятися за його ремонт обіцяють уже цьогоріч. Надзвичайна ситуація на Шулявці змусила владу вдатися до арифметики. 17 тисяч мостів, які є в Україні, близько 9 тисяч в аварійному стані, 4 тисячі підлягають негайному ремонту. В цьому році ми зможемо відремонтувати лише 80 мостів. Ми вирішили проїхати країною, щоб зрозуміти, які з мостів потребують ремонту передусім. На Закарпатті майже 1300 мостів. Багатьом з них понад 1,5 років. Як от цьому горбатому мосту в Береговому. Кілька років тому стара австро-угорська кладка не витримала сучасних українських реалій. Оце тріщина. От. Вона виникла через те, що важкий транспорт їздить по мосту. Скільки міст був зарахований тільки на гужовий транспорт, а не на важкий автомобільний. Та попри заборону далекобійники все одно піднімають шлагбаум і виїжджають на переправу. 24 мости потребують негайного ремонту. Вони виявлені як передаварійні. Що таке передаварійні? Це слідуюча стадія аварійна. І тому ми обмежуємо знаками, обмежуємо постійно нагрузки, але потрібні великі кошти. Та найбільша проблема – переправа через Дніпро. Кременчуцький міст, зведений ще в 49-му. Він один з найстарших на Дніпрі. Через нього проходять кілька трас національного і міжнародного значення. Особливо, коли пробка і стоїш на мосту, і поїзд внизу йде. То ощущение не из приятных. Его раскачивает, и вибрация очень большая. Уже в советское время начали задумываться о постройке альтернативного, другого моста. Говорит о том, что тогда планировали и прогнозировали невозможность дальнейшей эксплуатации. А ось найдовший міст України в Черкасах. 17 кілометрів потенційної небезпеки. За більш ніж півстоліття капітального ремонту ця споруда не бачила. Видишь, правая сторона все побита, а влево возьмешь, и тот возьмет влево, и в лоб. Експерти кажуть, старі конструкції можуть простояти із десяток років, а можуть впасти і за два дні. Шляхопроводи, багато з них будувалося, починало будуватися приблизно в один час, тобто десь з 60-х років. І звісно, що так само через певний час одночасно майже вони приходять в стан, ну, якщо не аварійний, але такий, що заслуговує прискіпливого моніторингу. Через певний час якісь найдавніші мости потрібно буде закривати на капітальні ремонти. Утім, без плану реконструкції та грошей Україна ризикує й далі лишатися країною втомлених доріг та мостів. Анна Демиденко та Павлина Василенко, новини телеканал Інтер.